«Разом до перемоги» саме так називається перший проєкт, і називається він «Спорт-наступ». Буде проходити 18 червня, вже скоро. І у нас в студії гості, які беруть активну участь у цьому проєкті і вже взяли в першому раунді, можна сказати так. Так. Розкажете сьогодні про той захід і розкажемо ще, що можна зробити усім бажаючим, як можна підтримати усіх українців і особливо це наших воїнів. І я думаю, що ми сьогодні зможемо взагалі поговорити про усе, що стосується спорту у нашому місті, так? Так. Про ті проєкти. Отож, Олександра Єланська, президентка спортивного клубу, тренерка, викладачка спортивної школи, заслужена майстерка спорту України з карате, членкиня національної збірної України з карате JKS, волонтерка, і Артур Римбалович, кандидат у майстри спорту України з карате, призер чемпіонату світу, переможець благодійного кубку міста з карате і учасник кросу «Разом до перемоги». Ось такі титри, стільки всього ви встигли вже зробити, але маєте такий досить такий ще маленький вік, але такі перемоги. Рада вас бачити, і ми справді в спорті зараз потребуємо багато наших людей. Якось, можливо, нас трошки карантин підкосив, вибив, як то кажуть, так. Так, тепер війна, тобто якось не до спорту, але все одно наші спортсмени беруть участь у різних змаганнях міжнародного рівня, вони виборюють найкращі місця, і ми бачимо, наскільки це все змушує нас зібратися і показати такі результати. Стосовно спорту, взагалі в цілому, от як ви вважаєте, в нашому місті, як взагалі справи з спортом? Ну, на сьогодні, ви знаєте, трошечки починають прокидатися місто, гуртуватися, об'єднуватися, розуміючи, яка найвища мета і ціль усього, що відбувається в країні. І ну, от наразі йде цілий такий масовий проєкт – це спорт у наступі. І нещодавно ми прийняли вже перші участі в нашому місті з такого виду спорту, як карате. Вже є певні здобутки, перемоги, і я думаю, що це справа, якою ми добре володіємо, те, що ми вміємо робити найкраще, і це те, що допоможе нашій країні, нашим людям вирівнятися, перемогти і отримати найвищий результат. Так, ну, Артур, я знаю, що тут вже пройшов такий перший тур, якому ти взяв участь, так? Так. Достойно взяв, отримав нагороду, так? Так, брав участь у двох категоріях та зайняв перше та друге місце. Для мене було дуже приємно, що у такий важкий час в нашій країні ми можемо виступити на турнірі та показати себе. Угу. Показали з якими результатами? Просто всім дуже ж цікаво дізнатись. Перше, друге, це що за категорія? Чи це командні були збори, чи це в особистому? Це особисті розділи. Перший розділ був ката, де ми показуємо якусь форму, свою техніку. І друга категорія була куміте, де ми вже боремося, деремося і так далі. Чи є потім можливість взяти участь у змаганнях іншого рівня, наприклад, всеукраїнських чи міжнародних? Звичайно, це йде поступова система, наприклад, спочатку місто, область, далі Україна, і вже міжнародні рівні йдуть. Тобто це такий початок, можна так сказати? Чи як взагалі? Можна сказати, що це дали можливість прийняти участь в такому турнірі. Звичайно, якщо була б можливість, і прийняли б в Україні участь, але ось поки ось так. Поки так. Я хочу просто наголосити, що цей турнір був, його мета була збір коштів на допомогу дітям, які постраждали від війни. Це безпосередньо протезування, тому всі кошти, які були зібрані за рахунок спортсменів, вони пішли на допомогу. Так, ну справді це така велика справа, просто ну, неймовірна. А для наших дітей, які зараз більш-менш у безпеці, їм можливість поспілкуватися, трошки пригадати своє звичне життя, яким вони жили до початку всього цього. Ну, показати, звичайно, здібності, тому що так, справді, талановиті спортсмени у нас тому є в нашій області. І тренери ж хвилюються за своїх спортсменів, вони вкладали багато років своєї праці, і діти, які віддали там 5-6 років свого життя, воно все не проходить повз.
для цього постійно потрібна практика. Арт-наступ, він почнеться з забігу, так, в тунельній балці. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, про саме про ті заходи, які будуть, чи всі можуть взяти участь, наприклад? Ну, з того регламенту, який ми також знайшли в інтернеті, то можуть прийняти участь абсолютно всі, це дітки і до 6 років, і більш дорослі, і дорослі люди, абсолютно всі. Ну, я як представниця спортивного клубу зареєстрували своїх спортсменів, безпосередньо Артур теж буде приймати участь. Дистанції абсолютно різні. Головна мета – це знову-таки об'єднатися, допомогти, хто чим може, причому не важливо рівень підготовки. Головне – це участь і бажання. Тобто, може, будуть розподіляти спортсмени, наприклад, в одну категорію можуть бігти, так? А хто любителі ж є? І люди, які взагалі не знають, як правильно це робити. Так, так. Є для цього і розділ по дистанціям, щоб кожна людина, яка... Я думаю, що навіть тут наскільки більше там перемога необхідна, будуть і призові місця перше, друге, третє. Але головне, щоб люди... Участь. Так. Це на свіжому повітрі, погода зараз нормалізувалась у нас і добре проходить все на відкритому повітрі. Тому треба брати участь, треба підтримувати і заохочувати як можна більше людей. Дітей. Так, і дітей. До речі, це ж буде не тільки стосуватись дорослих людей, це абсолютно, ж і дітей. Так. Можна, з якого віку можна діткам приєднуватись? Ось наймолодша моя дочка, їй ще нема 6 років. Буде бігти? Ми хочемо, так. Вони там вдома вже готуються, кажуть, треба ж виходити бігати по колу біля школи. Тому? Ну, справді, для того, щоб взяти участь у таких забігах, то потрібно трошки себе підготувати. Ще є трохи часу. Так. Ну, хоча б розбігтись, так? Ну, як краще заздалегідь, не за день, за два. Звичайно, що півроку тому можна було би, але ж ми знаємо, що зважаючи на обставини. Зараз трошки хоча б зрозуміліше, тим більше сирени, тим більше це той час, коли не розумієш, куди бігти, чи в укриття, чи як взагалі. Психологічно воно досі б'є і досі людей затискає такі рамки. Так, але ну, якщо вже спортсмен вибіг, і почав бігти до фінішу, якусь, так, до фінішу, то вже буде добігати. Це так, це справді. Так. З яким результатом, Артур, ось, я розумію, що спортсмени краще бігають, звичайно ж, якщо і карате тут в допомогу йде, так, тому що ну, це так. Спорт. Фізична підготовка, фізична підготовка допомагає. Які дистанції, яких ти брав участь, і ну, які найбільші, найдовші ну, для ось, тебе, найсуттєвіші? Особисто для себе я ще ніколи не брав участь саме в марафонах. Угу. Але раніше ми могли і в таборах, ми могли пробігати дистанцію у 5 кілометрів, і у 10. І так, це було важко для нас, але ми це змогли. З грузом? Чи ні? Ні, поки що так. Ну, я так чула, що деякі спортсмени тренувалися і так, щоб мати сильніші м'язи, там форму. Це ще залежить від виду спорту, яким займаємося. Оскільки ми, наш профільний вид спорту не саме не легка атлетика, а карате, то саме засоби легкої атлетики допомагають нам покращити результати у нашому виді спорту. Тому ми лише зі своєю вагою, є моменти з часом, які виставляє тренер, необхідно подолати за який проміжок. Да? А безпосередньо у цьому заході Артур буде бігти 2 кілометри. Два кілометри. Так. Ну так, обрали для себе такі оптимальні, так? Тобто, це там... в рамках правил, які пропонуються учасникам, і в залежності від вікової категорії, тобто ми обрали це. А маленькі, скільки вони біжать? Для молодших там дистанція 400 метрів і дистанція 200 метрів. Угу. Ну теж добре, бачите, да. Маленькі ну, все для одно. Діток і це теж, ну, без підготовки це складновато. Складновато, так. Їм треба зібратися. Змотивувати, їм... щоб вони добігли до фінішу. Щоб не зійшли, вони можуть до мами побігти. Головне цукерками на збіч. Так, так, так. Ну, насправді це такий класний захід для єднання родин, я так думаю. Тому що якщо і дітки, якщо дорослі прийдуть, якщо це взагалі можна змотивувати, це для того, для користі, для того, щоб справді, щоб покращити стан тих дітей, які дуже потребують. Так. І це, якщо люди розуміють, то, звичайно, це взагалі така серйозна вагома справа. З приводу от забігу, це перший такий етап буде, ще декілька планується, так? Чи знаєте ви, що ще планується і в який проміжок часу? Ну, чесно кажучи, по місту ми оце такі два основних були етапи, а взагалі, ну, якщо в соцмережах, то дуже зараз багато збираються з цих спортивних напрямків, які цільове завдання
допомога країні у військовий час. Угу. Тому наразі я не зможу перерахувати, але знаю, що дуже багато в різних регіонах, де більш-менш спокійно вони проходять. Так. І можна буде, можливо, за кращих умов, можна буде поїхати, наприклад, показати ще свої результати, в інших областях, так, там, де більш-менш спокійніше. Якщо буде можливість. Можливо, так. Або в інших країнах. До речі, наші спортсмени виїздили в Польщу, і теж ми знаємо, що мали класні результати, так, і з Польщі вже могли їздити в інші країни, де також брали участь у міжнародних змаганнях і також показували свої кращі результати. Тобто, насправді, ці заходи є, ці заходи в світі також підтримуються, і спортсмени можуть таким чином заробляти на потреби і допомагати. І, до речі, дуже багато дружніх країн, які підтримують нашу країну у такий час, вони допомагають і спортсменам безпосередньо там з нашого клубу. Виїхали діти і до Шотландії, і до Португалії, і завдяки таким спортивним зв'язкам дітей прийняли, їх тренують безкоштовно, дають можливість далі розвиватися і займатися улюбленою справою. Угу. Пані Олександро, я знаю, що це для вас, мабуть, теж такий, знаєте, як з одного боку радієте за дітей, з іншого боку, ваші ж, я знаю, скільки ви вклали. Це справді, як кошенятка. Так, це справді так хочеться, щоб повернулися поскоріше, щоб все налагодилось. Але дітям можливість є поки що тренуватися, так. І це найголовніше, то поки що тримати марку, а далі вже будемо сподіватися, що буде краще. Артур залишився. Чи були думки, можливо, теж кудись в іншій країні показати там свої сили? Якщо взагалі була така можливість, то, звичайно, я б від неї не відмовився, бо зараз у такий складний час хотілося б якось показати себе та допомогти своїй країні, якщо це є така можливість. Так, я розумію, що це може бути так, то за нагоди, звичайно, що я думаю, що Артур... До речі, Артур теж переселенець, він не з Дніпра. Не з Дніпра, так? Він з Миколаєва. З Миколаєва сюди приїхав, так, зрозуміло. І тут поки що тренуєшся. Тренуюсь, так, і поки знаходимося тут, бо в Миколаєві наразі дуже небезпечно. Угу. Спортивний клуб, от ваш, пані Олександра, він приймає, мабуть, людей-переселенців з тих куточків країни, де справді гаряче і справді дуже небезпечно. То як у вас з цим? Чи є де поселити, чи є де розмістити? Як ви вирішуєте ті складні життєві, звичайні питання? Бо це теж на сьогодні складно. На сьогодні ми приймаємо спортсменів зі Сходу, це Луганська, Донецька область. Також з півдня у нас є спортсмени. Ми допомагаємо це і в плані можливість вільно тренуватися, приймати участь у змаганнях, які вже потихеньку почали в нашому місті проходити. Також наш клуб активно приймає участь у волонтерській допомозі. Це безпосередньо продукти харчування, безпосередньо засоби гігієни. Це те, що ми можемо зараз людям запропонувати, допомогти. Тому, якщо звертається, ми готові все, що можемо зробити. Так, чи є ті люди, які можуть допомогти вам? Бо я розумію, що це справді така серйозна зараз на вас лежить задача і забезпечення тих людей, переселенців, які приїхали, так? І розвиток клубу. І все це потрібно робити зараз. Тобто це не невідкладно. Є безпосередньо у нас друзі, які активно приймають участь, які і допомагають і в волонтерстві, допомагають і транспортом, і тими ж самими продуктами. Безпосередньо, що саме цікаве, є люди, які переселенці, які отримали від нас допомогу, і через день-два телефонують, пропонують нам, там вони на бусики приїхали, ми можемо транспортувати щось, перевозити, а є люди, які кажуть, що ми можемо збирати пакунки для інших людей. Тобто люди дуже відгукаються, дуже щиро, і це приємно, що тут такі. Так, всі згуртувалися зараз, так? Ми бачимо таку єдність велику в усіх напрямках. От справді, у нас митці тільки що були, спортсмени. Тобто, справді, ми розуміємо, наскільки щира українська нація. Їх багато, не галерніше. І багато, це так. Пані Олександра, хочеться почути від вас, як від спортсменки, взагалі від людини, яка сильна духом завжди була. Як зараз, як триматися? Це стосується всіх нас. Тому що в усіх областях Україна зараз страждає, горе і все, що є зараз в Україні, це найгірше, що ми могли пережити.
особисто від мене така невеличка порада – це прокидатися, дякувати небу, сонцю, що воно сьогодні є, що воно нам світить, дякувати людям, які оточують тебе, дякувати, намагатися помічати дрібниці. Дрібниці гарного, дрібниці хорошого, і їх у собі якось згуртовувати, збільшувати і віддавати. Тому що цей процес, він повинен бути безперервним. Ти віддаєш і повертаєш назад. Ось так у вас і відбувається в житті, так. Ми бачимо, так, скільки віддаєте, стільки повертається назад, і, можливо, воно ще й кращим повернеться. Звичайно, будемо так сподіватись на це. Артур, ну, від тебе ще декілька слів, будь ласка. Ну, з приводу того, я вважаю, що не можна ніколи западати духом та завжди сподіватися та надіятися на наших захисників, які боронять нашу вітчизну. Дуже дякую. Дякую вам. Всім нам бажаю мирного неба над головою і перемоги скоріше, взагалі, щоб не було війни. Це найголовніше. Це те, про що ми зараз всі мріємо і до чого ми йдемо кожного дня. Дякую вам дуже. А ми зустрінемося з вами вже у четвер о 13:30. До побачення.